А Росія не зупиниться на Україні. Інші країни у Східній Європі, на Кавказі або в Центральній Азії можуть стати наступними жертвами Москви. Тому її потрібно зупинити якнайшвидше. Про це вкотре наголосив президент Польщі Анджей Дуда, беручи участь в українському сніданку, який традиційно організував у Давосі в рамках Всесвітнього економічного форуму бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук. А колишній британський прем'єр і чинний міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон переконує, світ має демонструвати максимальну згуртованість у допомозі Україні, а не в тому від війни. Дискусію провідних політиків, фінансистів та економістів планети слухала Наталя Луценко. 2022-го всі були здивовані силою України. 23-го недооцінили агресора Росію. А 24-й стане роком істини, каже організатор українського сніданку в Давосі Віктор Пінчук. На ранкову зустріч завітали президенти, дипломати, історики, науковці, бізнес-еліта і, звісно, українські військові. Говорили про перемогу, про нагальне надання Україні зброї і як можна швидко і реально використати заморожені російські активи на відбудову наших міст. Фундамент для майбутнього України полягає в наданні зброї, забезпеченні до зубів технікою українські збройні сили і є гарантом захисту від російської армії. Шанс на звільнення територій та перемогу, кажуть на відкритті сніданку. Це чудово розуміють українці і важливо усвідомлювати нашим іноземним партнерам. Як каже бізнесмен та філантроп Віктор Пінчук, українці вдячні за надану допомогу світу, але цього критично мало задля перемоги як реальної перспективи, а не туманного завтра. Під час війни немає значення, як багато ви зробили. Важливо лише те, чи зробили ви достатньо для перемоги. Чи будуть наші міжнародні партнери виробляти і надавати достатньо зброї, щоб виштовхнути з української землі агресора. Нині серед значних поставок і всіх заяв підтримки ховається велика відповідь – ні. Україні не вистачає зброї для перемоги, і час вичерпується. Ми на критичному етапі. Літаки, ракети, дрони, системи ППО та радіоелектронні засоби боротьби – те, чого насамперед потребує Україна. Про це щодня в Давосі наголошує міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Нині небо контролює кінець війни, каже він. Закликає іноземних партнерів до рішучих дій. Ми просимо вас терміново, безвідкладно, без довгих дискусій надавати Україні зброю. Так чимало було ваших розмов за останні 2 роки, і всі вони завершувалися позитивними рішеннями, і зрештою результат є. Але щоразу, поки ви довго щось обговорюєте, гинуть українці. Жодна країна самотужки не може закрити всі потреби та наслідки війни. Це можна здійснити лише спільно з міжнародними партнерами. Для цього потрібно використати заморожені російські активи, переконаний глава МЗС. До необхідних дій спонукає світових лідерів і президент Польщі Анджей Дуда. Він реалістично змальовує найближче майбутнє. Плани імперіалістичної Росії підпалити весь світ. Росія не зупиниться на Україні. Інші держави у Східній Європі, на Кавказі або Центральній Азії можуть стати наступними жертвами Росії. Це ключове питання. Я абсолютно впевнений, якщо Росія виграє цю війну, вона нападе на наступну країну. Світ має транслювати Кремлю не в тому, а протилежний меседж. Ніхто не поступиться і не дасть Україні програти. Думки озвучує міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон. Якщо ми складемо наші економіки, вони в 25 разів більші, ніж російська. Все, що нам потрібно зробити, це проявити нашу економічну силу, зробити її вигідною. Після цього ми зможемо допомогти Україні довести війну до завершення. Також нам потрібно бути терплячими. Путін вважає, що може нас вичекати. І ми повинні показати йому, що це не так. Солідарна з цією думкою Христя Фріланд. Вона каже, Путін ненавидить цей світ і його правила, адже він програє на фоні решти. Тому він хоче повернутися до життя 19 століття, коли країни конкурували на іншому рівні. Російському президенту байдуже на людське життя, каже міністерка фінансів Канади. Ми повинні усвідомити, Росія – наша спільна загроза, оскільки успішна Росія – небезпека для всіх. Не думаємо, що це якось стосується лише України, тому що війна йде на її території. Виступили на сніданку в Давосі також і 2 українських військових, які тримають оборону України.
Ми хочемо надати можливість усьому світу боротися з цією імперією зла. Це та справедливість і правосуддя, яке нам, українцям, зараз потрібно. І воно виражається в 155-міліметрових набоях та в дронах. Тому прошу, не спиняйте допомогу, бо ми не спинимося. Торкнулися на дискусії і теми американських виборів. Спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер каже, американці хоч і сконцентровані на майбутніх виборах президента, тим не менш Вашингтон бачить, наскільки багато змін відбулося в Україні і готовність Києва запроваджувати реформи. Водночас американський колумніст видання «Нью-Йорк Таймс» Томас Фрідман переконаний, підтримка України не ослабне, а от відносно Трампа налаштований цинічно. Кожен українець повинен піти до церкви цієї неділі і кожної наступної неділі аж до листопада і молитися за Джо Байдена. Джо Байден, можливо, повільний і старий, але в його серці він знає, що саме на кону в цій війні. А Дональд Трамп, може, й швидший, але всередині він весь заплутаний, його цікавить лише він сам. Тож цьогорічний український сніданок насичений потрібними для України меседжами світу. Деякі вселяють оптимізм, певні – тривогу. Та найголовніше – політичної прохолоди від лідерів непомітно. Натомість готовність разом йти до перемоги України і спонукати й переконувати в цьому решту країн. 2024-й прояснить чимало важливих питань для України, надасть чимало можливостей для розвитку. Головне, аби партнери України були поруч, не припиняли постачання зброї. З Давоса Наталя Луценко, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV, єдині новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.